цей матч відбувається під егідою Федерації футболу України. Складний час от, для країни. Якраз через футбол відбувається соціалізація військовослужбовців. І завдяки зусиллям багатьох людей, ну що сказати, батальйони просять футбол. Шановні друзі, до виконання державного гімну України я запрошую українську співачку. Четвертий резервний арбітр Клим Заброда. Отож, друзі, не забуваємо вболювати за команди СК Дніпро 1! Все, не проблема. Капитаны, подходим, капитаны. І ми їхали сьогодні з піднесеним настроєм і йшли до перемоги, до останнього кроку і до останнього голу. Нервова гра була. Ну, я скажу так, що хлопці СК Дніпро-1 старались і хотіли перемогти. Це головне. На жаль, сьогодні ми не перемогли. Незважаючи на це, ми зіграли достойно. Програли тільки в серії пенальті, але це лотерея. Це завжди було так. Тут виграє той, в кого кріпкіші нерви. Я думаю, що наші всі перемоги ще попереду. Ну, саме головне в цьому матчі, що цей матч все ж таки був благодійним. Ті кошти, які зібрані під час таких матчів, вони йдуть на забезпечення дітей-переселенців спортивними майданчиками і взагалі всім, що в чому вони потребують.